Посеред зими чернівчани ризикують залишитися без тепла. Комунальне підприємство «Чернівцітеплокомуненерго» на межі виживання. Відтак, жителям міста можуть вимкнути опалення. Все через мільйонні борги тепловиків перед «Чернівцігазом». Тему продовжить мій колега. Ми зараз завинили ПАТ «Чернівцігазу». Там 22 мільйона наш борг складає, але він на кінець січня буде зовсім інший, і ті штрафні санкції приведуть в рази його, цей борг зросте. І підприємство зав'язане по рукам і ногам. Тепловики кажуть, утворились такі борги через те, що збитковий тариф. Різницю у 1,5 гривні за газ держава не покриває вже 4 роки, а підняти ціну до ринкової самі не можуть. В нашому тарифі розподіл газу, ціна розподілу газу на рівні 2016 року – це 0,72 копійки. По факту це 2,30. 319% росту. То питання риторичне. А як його заплатити? Хто його зможе заплатити? А ніхто не зможе заплатити. Відповідно, зростає заборгованість. І національний регулятор, який створив цю ситуацію, я не знаю, що він мав на меті, але так ринок існувати довго не зможе. За словами комерційного директора АТ «Чернівцігаз», їхнє підприємство змушене судитися із комунальниками через великі суми заборгованостей. Ситуація парадоксальна. Нам немає коштів, за що виконувати свої зобов'язання перед споживачами. Тому ми не можемо поремонтувати мережі, ми не можемо замінити безкоштовні лічильники. Перш за все, можливо, аварійні машини заправити, теж за щось треба. Тому ситуація і для нас патова. Як пояснюють у «Теплокомуненерго», аби місто не залишилось без опалення, потрібно переглянути зміни, які утворились декілька років тому. До 2016 року ця ситуація була на державному рівні відрегульована, і підприємство завжди спрацювало там з збитковим тарифом. Але така звана різниця в тарифі, яка була відшкодована підприємству майже щороку до 2016 року, вирівнювала цю ситуацію. До слова, сума заборгованості тепловиків до кінця місяця може збільшитись до рекордних 50 мільйонів гривень. В таких умовах, які створені зараз для «Теплокомуненерго», підприємство довго існувати так не зможе. Питання щодо вирішення проблеми тепловиків найімовірніше будуть розглядати на найближчій сесії міської ради, яка відбудеться у четвер 28 січня. Роман Сидор, Георгій Максим'юк, Чернівецький промінь.